Все повертається на круги своя. Державні реєстратори майнових прав вінничан знову оселились у мерії. В окремому кабінеті прозорого офісу вони щодня прийматимуть документи. До вчора реєстратори мешкали в приміщенні БТІ. Працювали лише два дні на тиждень. Люди зночі займали черги, та навіть це не гарантувало вирішення питань власності. Ситуація зайшла в глухий кут, а рішення знайшли тільки після того, як втрутились мер, губернатор і очільник обласної юстиції. Іван Надольний пояснює, два місяці в реєстраційній службі Вінниччини намагались, але не з'ясували проблемні точки в організації роботи. Нова система, вона змінилась, і потрібно було змінювати новий підхід в наданні адміністративної послуги. Люди до цього не були готові, не були до цього готові державні реєстратори. Потрібно було провести певні навчання, роз'яснення серед мешканців для того, щоб впорядкувати взаємовідносини між заявниками та надавачами адміністративної послуги. Здати чи отримати документи в держреєстраторів БТІ з першого разу мало кому вдавалось. Світлана Потьомка в чергах провела не один день. Тому переїзду служби в прозорий офіс зраділа. Тут краще, тому що зразу взяли талончик і знаєш, коли ти підійшов, коли твоя черга і якби розраховуєш на свій час. По хвилинах робочий день тепер розписаний і у реєстраторів. В мерії контролюватимуть, скільки часу вони витрачають на одного відвідувача. Через те, що підозрюють, нова система оформлення нерухомості створює умови для корупції і навіть рейдерського захоплення майна городян. На будь-який об'єкт, який побудований, повинна бути, наприклад, існувати одна єдина реєстраційна справа, вестись від початку до кінця і все історія об'єкта. Зараз зроблено таким чином, що не враховано ці речі на законодавчому рівні. І може бути таке, що люди, як не прикро, але в цілком незаконних підставах можуть позбавити свого об'єкту нерухомості. Перший день роботи в прозорому офісі реєстратори прийняли 70 вінничан. Це більше, аніж до цього, за тиждень. Але дехто отримав лише консультацію. Приватизаційні сертифікати на квартири людям і досі не видають. Цей етап просто потрібно почекати. І все людям. Я не знаю, все залежить від змін в наше законодавство. Я думаю, що недовго, що ближайшим часом це все питання вирішиться. На це ж залишається сподіватися тим, хто прагне оформити право власності на землю. З цими документами також затримка, але зрештою не повинно бути. Адже у міському відділі мерії тепер працюватиме не два, а чотири реєстратори. І ще п'ять в Замостянському прозорому офісі обслуговуватимуть мешканців Вінницького району.